Вгадай мене під срібний дзвін дощу, під тихий шелест липи на світанні, і я в думках до тебе прилечу віддати почуття свої останні. Згадай мене у гомоні логів, що миють в сонці очі волошкові. Хмільного літа зоряний мотив розсипле краплі пізньої любові. Згадай мене у сяєнні зірниць, в крилатих кронах яблуні і сливи, в медове щебетання синіх птиць, пролє над світом солов'їні зливи. Згадай під журавлиний плин сторіч, під світлий звук вишневої сонати, і подих серця донесе крізь ніч все те, що я не встигла розказати.